Здравствуйте, Александр Янковский с вами в эфире Черноморская телерадиокомпания. Вы смотрите программу «Голос Крыма». Я с радостью представляю нашего гостя Василий Блонский, эксперт Национального института стратегических исследований. Здравствуйте. Доброго вечера. Сегодня мы поговорим вот о чем. На этой неделе была презентована, да, представлена монография «Донбасс и Крым. Цена возвращения». О том, как состоялась эта сама презентация, вы узнаете сюжет о наших корреспондентах. Эксперты Национального института стратегических исследований представили 4 варианта возвращения Крыма под контроль Украины. Они перечислены в монографии института «Донбасс и Крым. Цена возвращения», которую эксперты обнародовали в Киеве. Это их первый масштабный труд на эту тему. В нем авторы описывают возможные сценарии и цену этого возвращения. Среди вариантов – военное возвращение полуострова, его мирная и дипломатическая реинтеграция, а также народная война. Когда мы писали «Народная война», к этому времени еще не было блокады Крыма со стороны активистов, не было взрыва ЛЭПов и так далее. Но мы считали, что сегодня сценарий уже реализуется. И хочу только одно подчеркнуть, что украинское общество оказывается более целостным и целеустремленным, чем власть. Но не только жесткое блокирование или агрессивные действия тут должны быть главными. В реализации этого сценария основную роль может сыграть общественная дипломатия и активность граждан, в том числе и полностью по нашей стране. Общество должно осознать необходимость возвращения Крыма. Вариант возвращения Крыма военным путем малореалистичен, считают исследователи. Причина в военном превосходстве России. Однако через несколько лет ситуация может измениться, подчеркивают эксперты, поскольку военный потенциал России в Крыму не имеет тыла, а значит уязвим. Сложен и вариант мирной реинтеграции Крыма в случае, если крымчане почувствуют разницу в уровне жизни на материке и на полуострове, поскольку обеспечить в Украине реальные изменения к лучшему не так просто и быстро, говорят эксперты. В любом случае, цена вопроса возврата Крыма будет высокой, говорят они, и не только в финансовом плане, но и многих других. Свой вклад в монографию внесли и дипломаты. Среди них чрезвычайный и полномочный посол Украины Владимир Огрызко. Нам потрібні ті форми, які дадуть реальний результат вже сьогодні, або, скажімо, там завтра чи через півроку. Що це може бути? Як середньострокова перспектива членства в НАТО. Ставити питання про отримання від наших гарантів, якими є члени-підписанти Будапештського меморандуму, часткових гарантій країна на країну, тобто США, Україна, Британія, Україна, Франція, Україна і так далі, як варіанти. Важным условием для возвращения оккупированных территорий Украины, по мнению Горбулина, является принципиальная и твердая позиция украинских властей в рамках Минских договоренностей. Эксперт, как участник этих переговоров, уверен, украинские власти должны добиваться полного вывода российских войск с территории страны. И если мы примем в том выгляде Минские договоренности, которые нам и Франция, и Германия иногда пропонуют, то це приведе до дуже важкого внутрішнього процесу критичного в нашій Україні. Я не впевнений, що не знайдеться якась Криворозька, Дніпровська, це я перебільшую, республіка чи Галицька республіка, які будуть мати можливість говорити про свою автономію і все таке інше. Авторы монографии надеются, что власти Украины активизируются, разработают и представят стратегию возвращения Крыма и оккупированных регионов Донбасса. Рассчитывают и на то, что монография послужит толчком для формирования этих стратегий. Украинские власти, напомним, заявляют, что стратегия возвращения Крыма уже имеется, однако в Совете национальной безопасности и обороны ее засекретили. Вот об этой монографии «Донбасс и Крым. Цена возвращения» мы поговорим с Василием Яблонским. Василий, вы принимали участие в написании этой монографии? Ну так, зачем? Скажите мне, пожалуйста, самый главный вопрос. «Донбасс и Крым. Цена возвращения». Цена возвращения разная или одинаковая за Донбасс и за Крым? Разумеется, насамперед, звичайно, вона різна. Але ми не говорили виключно про якусь, скажімо, там матеріальну ціну. Ми ставили питання більш ширше, тому що в суспільстві роздаються різні голоси.
частина людей каже, що Крим не треба взагалі зачіпати, тут якби якісь є окремі питання. Від Донбасу треба відгородитись і таким чином якби от спробувати розвиватися без цих територій. Ми дотримуємося абсолютно чіткої точки зору. Це є Україна, це є українські території, і вони мусять повернутися до України. Можливо, там, скажімо, є певні, там, якщо говорити спортивні аналогії, там спринтерські, стаєрські дистанції, коли це все буде відбуватися. Хоча, знову ж таки, це неоднозначно. І я б зараз не став стверджувати, скажімо, що ми першим повернемо, Донбас чи Крим, хоча напрошуються якісь відповіді. Насправді ситуація є досить мобільною, вона досить швидко змінюється і, ну, скажімо, можуть бути варіанти. Хорошо, якщо ми говоримо зараз про варіанти, перше, поки що, да, от єдине якесь таке соглашення, в якому каким-то образом участвує Російська Федерація, я не скажу, що напряму, це Мінські соглашення. Я не буду зараз приводити пример там Будапештського меморандуму, в якому також приймав участие Российской Федерации. Но вот если мы говорим сейчас про Минские соглашения, и если мы вспомним слова нашего второго президента Леонида Кучмы, которые были сказаны на этой неделе, он говорил о том, что не имеет смысла сейчас как бы собираться снова в контактной группе, обсуждать продолжение, там, имплементацию, не знаю, там, осуществление этих Минских соглашений, потому что та сторона, да, я даже не буду сейчас уточнять, не украинская сторона, она не способна или не хочет остановить, ну, в общем, сделать прекращение огня. Да? Поэтому, на ваш взгляд, вообще, вот сейчас не только про Крым разговор, да, вообще... Ну, разумеется, Минский процесс, он взагалі не стосується Крыма напряму. А на, у Минских соглашений у них есть вообще еще будущее? Или можно просто о них уже забыть, как бы, как невыполненных? Ну, я б не казав, що вони не виконані. Вони виконані частково, очевидно. Ну, перше, те, що от, якби, напрошується, це припинення вогню. Припинення, ну, не вогню, тому що ми бачимо, стріляють і є жертви, але припинення масштабних військових дій для цього локального конфлікту, для цієї війни. Повернення порядка 3000 заручників полонених. Звичайно, процес ще не завершений, але тим не менше питання вирішено. Я б сказав, є більш важливіші речі, от, які завдяки Мінському процесу. Конфлікт не переведений і не створений, скажімо, в певне таке уявлення світової спільноти, що це внутрішньоукраїнський конфлікт. Україна чітко через серйозні дипломатичні зусилля заявила про те, що конфлікт насправді привнесений до України, і це не є громадянська війна, як хотіли, по крайній мірі, позиціонувати і північні сусіди, і, скажімо, учасники цього конфлікту. І як наслідок цього розуміння, Україна досягла того, що наші західні союзники ввели санкції проти Російської Федерації, які є досить болісними, і це визнається в самій Росії, можливо, інколи так іносказательно, якби, але це є, скажімо, такі механізми, які змушують все ж таки Росію, скажімо так, з одного боку, і припинити активні військові дії, і думати, як виходити з цих санкцій. Ви думаєте, вони думають о тому, як їм треба виходити з санкцій? Тому що я смотрю просто на той об'єм самосанкцій, як би так назвав, да, який вони вводять по відношенню к європейським продуктам, к українським товарам, тепер к турецьким продуктам, да, я розумію, що вони самі собі вредять своїй економіці намного більше. Ну, я б не сказав, що самі вони собі, звичайно, наносять шкоду, але проблема в тому, що першою причиною цього все ж таки є санкції, і оця така позиція, типу такого, ну, такої крутої держави, наддержави, яка може справитись із з такими невеличкими проблемами, от якраз демонстрація всьому світу, що нас це якби мало хвилює. Ми можемо і так, а можемо і так, а можемо і з турецькими помідорами, а можемо ще якимось чином протистояти. І насправді це велика проблема. І навіть те, що для Росії, навіть те, що
Україна відмовляється від газу, скажімо, на жаль, не повністю, але це також санкції певною мірою, тому що при нормальних стосунках, без агресії, без військового вторгнення, без анексії, могла бути ще довгий час, скажімо, і ця досить завищена ціна, і Україна би ще платила ці гроші. І знову ж таки, це, очевидно, є тою ціною для Росії, скажімо, ця агресивна політика. Ну, от известный російський історик, політолог Андрій Зубов, я читав сьогодні його матеріал, він говорить о том, що на самом деле за все сейчас розплачується, то, що все происходит в Росії, это Росія розплачується за Крим. Да, и, ну, по большому счету, да, я понимаю, что как бы там за Донбасс они все равно говорят, что там нас нет, даже там, либеральные деятели российского медиапространства, они говорят, нас все равно нет, а вот да, Крым, как бы, это нам понятно. Значит, я хочу сейчас услышать ваше мнение. Вот товарная блокада, да, и там, и давайте можем даже развести отдельно энергоблокада Крыма, которая была там в течение 2 недель, мы наблюдали. Она каким-то образом влияет на цену возвращения Крыма в состав Украины? Це дуже складне питання, насправді, тому що його треба вивчати. Я думаю, що блокада, скажімо так, якщо говорити про громадянську позицію, я активний прихильник, як і продуктової, так і енергетичної блокади. Вона зробила одну єдину важливу річ. Вона показала, що, принаймні, кримчанам, що Росія не всесильна. І насправді те, що були заяви про те, що ми не боїмося продуктової блокади, ми не боїмося енергетичної блокади, насправді виявилося, що боїмося і, очевидно, не можемо нічого активного протиставити. Навіть ці енергомости, вони якби до певної міри були, ну, скажімо, паліативом. Це не було вирішення проблеми. Но, смотрите, приїжджає Путін, да, на прошлой неділі, він приїжджає в Крим, включають електричество, там, по крайней мере, в городах. Я не знаю, за счет чего это было сделано, скорее всего, за счет все-таки той нитки кабеля, да, который был кинут через Керченский пролив, и на какое-то время работает электричество. Запускается электротранспорт в городах, да. И уже на этой неделе господин Путин говорит, что он дает такое указание, значит, там, расторгнуть все контракты на поставку электроэнергии из Украины в Крым. Ну, правда, с такой маленькой оговоркой, когда нам в этом не будет необходимости. Это нужно сутево. Да, я понимаю, что... Я вот, кстати, предлагаю послушать, что об этом сказал Мустафа Джемилев по поводу такого заявления господина Путина. Ну, Путину, видимо, наплевать, как там в Крыму. Ну, он в своем амплуа. Всего сейчас, ну, когда он приехал в Крым, говорил, что подключает 100 мегаватт, а потом через несколько дней будет еще 100 мегаватт, а потом где-то еще в апреле или в мае еще дополнительно 200 мегаватт. Но даже в сумме 400 мегаватт плюс где-то 220 мегаватт, который вырабатывается в самом Крыму, это примерно составляет половину потребностей Крымского полуострова и Севастополя. В этих условиях говорить о том, что нам не нужно электричество Крыма, ну, это абсурд, конечно. Наоборот, там все говорят, это катастрофическое положение, что нанесен огромный ущерб из-за того, что не поступает электроэнергия. Но об этом надо было думать, когда вы вторгались в чужую территорию. В целом Крымский полуостров потребляет где-то около 1000 с лишним мегаватт. 1050, от 850 до 1050, в зависимости от погодных условий. В настоящее время где-то около 400 мегаватт, меньше половины. Правда, там генераторы у них работают, но генераторы, знаете, обходятся там выработка электроэнергии 5-6, а то и 10 раз дороже, чем по линии.
Мустафа Джемилев, лидер крымско-татарского народа, народный депутат Украины. Это и было его мнение по поводу энергетической блокады, о том, что Путину наплевать, по большому счету, на Крым. Но можно говорить о том, что в любом случае можно по-разному относиться к факту перекрытия поставок электроэнергии из Украины, из территории Херсонской области в Крым, но можно говорить только об одном. Значит, уверенно, что электроэнергию, которую на сегодняшний день с помощью дизель-генераторов производили в Крыму, она обходилась где-то приблизительно в 10 раз дороже, чем та электроэнергия, которая поставлялась с территории Херсонской области в Крым. На ваш взгляд, да, вот главный итог все-таки это, вы сказали, что это, там Россия не всесильна, но ведь многое зависит, знаете, от того, как это правильно объяснят. Если россиянам сказали, что это, знаете, как бы там Путин всех нагнул опять-таки, ну, используя ту терминологию, которая используется, то для крымчан будет действительно, опять-таки, что всесильна Россия. А вот эти козни, ну да, две недели, как бы там они не смогли нам больше насолить, приехал Путин и все решил. Проблема. Є дуже велика проблема, насамперед, в суспільстві, хоча воно на крок попереду від влади, і владі. Розумієте, ціна повернення Криму і Донбасу, вона не тільки ціна от безпосередніх якихось речей, а ціна готовності суспільства відстоювати свою територіальну цілісність, відстоювати свою незалежність. І ми повинні розуміти, що якби суспільство на загал було готове продемонструвати єдність і піти на певні, скажімо, на певне розуміння, що в нас, можливо, не буде вистачати вугілля, в нас, можливо, не буде вистачати газу взимку, але ми будемо до кінця послідовні і будемо до кінця обстоювати принципи енергетичної блокади, продуктової блокади, то ми таким чином не просто будемо демонструвати свою позицію, ми будемо і діяти на економіку і Російської Федерації, знову ж таки, вироблення цієї ж самої електроенергії через генератори. Це тільки плата за паливо, а, скажімо, генератори там через якийсь місяць почали б сипати ще через два. І це було, ну, це була б така ланцюгова реакція, яка могла відбутися. Тому дуже важливо, скажімо, і рівень, ну, скажімо, дорослості суспільства. Насправді Україна не є, це не є секрет, вона не є єдина і в питанні Криму. І в питанні цієї блокади. Хтось підтримував, хтось не підтримував. Очевидно, якимись речами якась частина українського суспільства готова поступитися. Тепер, на ваш взгляд, уже, да, не як одного із авторів цієї монографії, а скажіть, як ви думаєте, буде ли підписано продовження поставок електроенергії в Крим, договор на цю поставку на наступний рік, на 2016? Я думаю, що це цілком можливо. Швидше так, ніж ні. Тому що, на жаль, є люди, які зацікавлені в, скажімо, в постачанні цієї енергії, люди, які зацікавлені отримувати прибутки з, скажімо, із цієї діяльності. І знову ж таки, багаті вони завжди менше готові йти до кінця, ніж, от, скажімо, пересічні громадяни, яким втрачати значно менше. І тут є протиріччя між отією частиною багатих людей, які контролюють, в тому числі, і енергетику, і людьми, які, ну, скажімо, обстоюють принципи незалежності і суверенності України. Хорошо, а почему тогда вот наше общество, оно выбирает исключительно только богатых людей собой руководить, которые не готовы там к жертвам, не готовы там, ну, нічому не готова, крім зарабатування очередних мільйонів. Ну, частина, мільярдів. Так, не можна говорити. Частина цих людей готові, і вони, скажімо, несуть якийсь, якщо так можна сказати, патріотичний податок. З іншого боку, значна частина людей, яка голосує за цих. Наше суспільство, воно досить інфантильне. Воно є, якби, юне суспільство, якби, громадянське. Воно розвивається, це питань немає. І ці революції, які відбуваються, це показник дорослішання.
От. Але тим не менше, суспільство бідне, люди бідні. І маніпулювати бідними людьми досить вигідно для тих же людей, які йдуть до влади, оскільки вони готові, ну, не за дорого, скажімо так, скупити голоси і якби потім мало зважати на думку тих людей, які голосували за них. Вони вважають, що вони їм абсолютно вже нічого не винні. За 200 гривень там чи за скільки. Тобто, це, в принципі, от все це закладається в ту саму ціну возвращення, яке написано в цій монографії «Донбас і Крим», да? В тому числі. Можна сказати. В тому числі. Ми намагались дати якийсь комплексний зріз бачення цієї проблеми. Там є багато таблиць, там є економісти наші можуть довго говорити. Окей. Хорошо. Смотрите, Василь, такой очень самый простой вопрос. Когда говорят о том, что такая распространенная в Украине точка зрения, что Крым вернется в состав Украины, когда там в Украине станет жить хорошо. Но я всегда задаю контрвопрос такой, говорю, а Северная Корея как же? Вот почему ты не возвращается уже там 60 или 70 лет? Даже несмотря на то, что в Южной Корее жить там в десятки раз лучше. Ну и второй момент, конечно, Крым тот никуда не уходил. Если мы так говорим, что Крым вернется, то мы признаем, что Крым сам куда-то ушел. На ваш взгляд, почему, есть ли какая-то в этом логика, в таком экономическом? То есть, вот когда в Украине станет жить хорошо, то, хорошо, как бы. Но даже если в России... Слушайте, тут очень важный момент. Даже если в России вообще будет ноль доходов, да, но при этом будет, как будут платить только армии, Крым никуда не вернется. Я з вами згоден. Розумієте, цей сценарій, його не розглядати не можна, оскільки він, він існує і є певні його прихильники, але виконання його – це от такий от знак, знаєте, перевернута вісімка, безкінечність. Тому що цей сценарій, він дуже довго тривалий, це марафон. Ми можемо признати, що якщо слідувати виключно цій... Це мені нагадує 91-й рік, коли казали, от ми зробимо в Україні, коли євреям буде краще в Україні жити, ніж в Ізраїлі, німцям, ніж в Німеччині, росіянам, ніж в Росії. Ну, насправді, якби нічого не зроблено за цих 25 років. Це і українцям, та, собственно говоря, не так. Власне, я ж про що кажу, нічого не зроблено. Це такий підхід, якби він отложити на потом, розтягнути в часі. Розтягнути хорошо, тоді який вообще, якщо можна так говорити, вообще є ли реалістичні сценарії? Ну, кроме того, що, допустим, вся сусідня країна погрузиться на космічні кораблі і улетить на Марс. Мені кажется, найбільш реальний варіант. Ви так думаєте? Ну, я думаю, що все ж таки є певний запас міцності отакої агресивної політики. Є розрахунки на те, що, скажімо, зміниться ситуація в Європі. Ви подивіться на Францію, на вибори місцеві. І, скажімо, то, власне, ця спровокована ситуація з біженцями. Вона викликала зразу такий от захисний бар'єр французів, зокрема, стосовно того, що вони проголосували за крайні праві сили. І є сподівання от через внутрішню політику змінити ставлення європейців до санкцій, в тому числі до Росії, і тоді буде... Ну і ми слышимо вже на цій неділі, що Італія пропонує, во всякому випадку, не розширяти санкції, да, і відложити, може бути, навіть їх там, відложити їх розширення, да, для обговорити. Звичайно. Ну, пропозиція, і це лише якби на рівні пропозиції, скажімо, заяви чільних представників Євросоюзу і власне окремих країн, вони є досить принциповими і зрозумілими. Ми бачимо сценарії через якісь речі, там, скажімо, через підготовку до референдуму в Нідерландах і тепер скандал з картинами. Оці ці всі речі, вони, розумієте, це такі маленькі цеглинки, які вибудовуються, я переконаний, абсолютно не без участі Російської Федерації. В створення такого іміджу в Європі абсолютно такого негативу до України в суспільстві. Ненадіжного партнера, да, можна абсолютно так до якоїсь дикунської країни, яка там, ну, зокрема, там от з картинами якісь такі от речі дивні відбуваються, і ці всі процеси будуть наростати. Але це говорить тільки про те, що санкції дуже дієва штука. І в поєднанні із дипломатичними зусиллями, чому важливо от для європейців, щоб Україна ішла, скажімо, мінським процесом. От ми почали про нього говорити. Це дуже важливо, насправді, щоб, принаймні, щоб оцей м'яч мінського процесу був на стороні Росії. Терористів ми не беремо до уваги, оскільки вони, ну, скажімо, вони не самостійні в цьому рішенні. Україна має якнайближче, скажімо, просуватися до вирішення цих домовленостей. Тоді не буде аргументів для Європи, для тих
ну, скажімо, прихильників, лобістів путінських в Європі говорити про те, давайте будемо знімати санкції. Хорошо, я предлагаю, еще у нас есть несколько минут, послушаем мнение российского вот историка-политолога, о котором я уже упоминал, Андрея Зубова, который, он считает, что хотя ключи на сегодняшний день от Крыма находятся в руках России, но он считает, что судьбу полуострова должны решать жители самого полуострова Крым. Запад никогда не пойдет на признание этой аннексии, но будущее Крыма, конечно, в конечном счете зависит от его граждан. Они должны сами со временем решить свою судьбу. Но еще есть одна проблема. Кто граждане Крыма? Потому что граждане Крыма – это, конечно, те, кто в нем живут, но не только они. Те, кого Сталин насильственно выгнал из Крыма в 41-м, немцев, в 44-м, всех остальных, и которые только частично татары вернулись, остальные не вернулись. В основном эти люди, если захотят, имеют тоже право принять участие в определении судьбы своего полуострова. Ну и самое интересное, да, что за это время, вот пока там год и 10 месяцев Крым находится под фактическим контролем Российской Федерации, этнографический состав, ну так сказать, демографический состав, он же ведь тоже меняется, да, приезжает много людей с Российской Федерации, да, которые там на работу, на службу, они говорят, ну теперь мы будем крымчане, если хотите проводить референдум, да, то проводите вместе с нами. На ваш взгляд, вот я пока вижу только один такой, вот какой-то такой возможный вариант развития, благоприятного развития событий для Украины, это проведение какой-то большой международной конференции, на которой, ну не знаю, по примеру там венских конференций, да, там каких-то, какие там были еще, Женевские, но после вы... мирные конференции после окончания войны. Каким образом садить Россию за стол переговоров на такой конференции? Я думаю, что пока что это нереально. За влади Путіна це практично неможливо. Угу. Але я хотів би повернутися до пана Зубова, якого я поважаю. Угу. По-перше, за його громадянську позицію і за розумні речі, які він каже. Не кожен росіянин може говорити такі. Звичайно. Речі. Є досить велика громадянська сміливість і позиція. Угу. Але тут є підмінне поняття. Річ у тім, що питання територіальної цілісності України чи приналежності Криму до України, це не просто питання кримчан чи людей, які там мешкають, це питання всієї України. І якщо його виносити, то його треба виносити на всеукраїнський референдум. І тут, от розумієте, коли ще, здається, Винниченко писав, що демократизм російських демократій закінчується на українському питанні. В даному разі на кримському питанні він також закінчується. От є от такий погляд, і нічого не зробиш. Я вспомню ще одного автора начала 20-го віка, простите, да, Сімона Петлюру, яка писала о том, що те лекарства, которые были закуплены чиновниками Украинской Народной Республики на Западе, запрещают перевозить для нужд Украинской Народной Армии, которая борется с большевиками, с деникинцами и так далее. Да? Сейчас хорошо хоть лекарства не запрещают перевозить на территорию Украины. Василий Яблонский был гостем нашей студии. Мы сегодня обсуждали монографию «Донбасс и Крым. Цена возвращения». Вы смотрели программу «Голос Крыма». Оставайтесь с нами на канале Черноморской телерадиокомпании.